Новий торговельний центр «Епіцентр» вже 47-й в Україні відкрився в Одесі. Торговельний центр площею 35 тисяч квадратних метрів і асортиментом понад 200 тисяч найменувань товарів зацікавив одеситів із першого дня відкриття. Всіх вас вітаємо з відкриттям третього торгівельного центру в місті Одесі. Нові відділи, нові напрямки – це вже точно не тільки будівельні, а ще й магазини «Транспорт», це магазини побутової техніки, це салон меблів. Під час відкриття нового епіцентру одеситів чекали грандіозні дарунки. Чоловік, який першим розплатився за товар, несподівано отримав шанс протягом хвилини винести з торговельного залу максимум товару. Серце вискакує, біжав, радість большая, думав, не успію. Перші 100 покупців нового епіцентру в Одесі отримали цінні дарунки – мультиварки, телевізори, кухонні комбайни. А щасливчиків чекали грошові сертифікати на загальну суму 100 тисяч гривень. По-моєму, це невероятна удача. Я не ожидала абсолютно ні одного, а тут цілих два. Можливо, все-таки додамо і купимо ноутбук. Или на шкаф, наконец-то. То, что такие подарки будут, я не ожидал, конечно. Дома будут очень рады. Меблі, посуд, текстиль, подарунки, побутова техніка, декоративна косметика, канцтовари, товари для спорту та відпочинку, будівельні товари та товари для дітей – це те, що знайде кожний у новому торговельному центрі національної мережі «Епіцентр».